Вот, друзья, тишина, собаки гавкають. Андрюха приїхав, двох кабанів заломив, перед цим бика убрав, приїхав на Хонді з прокурорськими номерами. От живуть люди у нас в почті городі. Ну як город, ПГТ. Його навіть мінти бояться встановлювати. Думають, що прокурор. Районний прокурор. Так, отак, Андрюха, зразу точить ножі, зарані, предварительно. Ми вже кофійка попили, полялякали, новості пообсуждали. Всі, можливо. Да. Так, Ася, що, того перо? Давай коричневого, да? Давай. Так, а де ти кава купав? Да, ото? Да. Сьогодні буде без паралізатора. Потом, если кому интересно, я расскажу, чего без парализатора некоторых, а некоторых с парализатором. Растут? Растут, Андрей? Він там намічений, Андрюх. А чо, ти не хочеш там зав'язати? Ні, він вийшов чітко. Thank you.
А, і все. Все м'ясо і сало остило, охладилось. Вон так ми сало сложили. Порозважували сало з почерьовинки віддільно. Ну і сало тоненьке без м'яса віддільно. Отакі шматочки. Отакі кусочки. Чотири вирізочки. Ну і то теж. Холодильник на ніч положили. Так, два окоста. Опа. Раз. Аж холодно. Два. Ну ми холодильник не включали, на вулиці холодно, поэтому просто приоткрили чуть-чуть і десь мінус один був ночью. Так, чотири лопатки. Це що, теж два окоста. Опа, а так сюди. Раз. Два. Отак. Чотири окоста. І зараз так само лопатки. Два. І чотири лопаточки. Ну, холодильник у нас сітки охлаждається. Ого-го, так. А ще які, мабуть, як в той тазик, так? Раз. Два. Внутрішні вирізки. Три. Так, а шейки. Все вирізано без кістки. І шейки без кістки. Кості віддільно у нас йдуть. А я думаю, це четверта внутрішня вирізка. А вона от. Ну от. Отак все зібрали. Все по ящичкам і... І що? І загружати в машину. І отак беру. Раз. І пішов. Сейчас туда смотрю и залезу. Опа. И таким методом не спеша. З утречка пораніше, щоб все було чики-пики. Отак. А то мене раз було ящик поставило, так і ящик перекрутило. Так в такому положенні оставалося пару днів. Перекручено. Дивіться. От, ви прийшли, дайте кусочок сала, пожалуйста. Опа. Звісти, пожалуйста.
И внизу такая сама лента. Там ложить. Все остыло. Уже не горячее. Опа. А компактно мы два штучки, да? Уложили. О, кому? На шашлык. Взял кусок, отрезал и жаль шашлык. Ошейки. И отак, ну, каждый раз, грубо говоря, після того, як убираємо на м'ясо, воно все оставляємо на ночь, остиває в холодильнику. І потім утром собираємо по ящичкам. І відвозимо. От вирізочки. Ми поміняли тазик, а то там може вони стекли в тазику. От ребра так ми на ленту. Получається такі руки замерзли в тих перчатках. Такі одівнові робочі. Руки мерзнуть. А вот голяшка получается, вот темный с дюрка, а эти с трехпородного гибрида, ну, с этих, с белых, а черная с дюрка, и так само ножки ж. Голяшка, опа, сюда еда. Вон, беріть на холодець, на Новий год наварите. Оця, ух, красотища. Живий і радуйся. Не треба платити, скільки у нас одна ножка? 10 гривень. Вон, що таке 10 гривень? А скільки 10 коробочок спичок у нас? Ну, 7-8. Ну, от як упаковочка спичок. Взяли ножку, наварили на Новий год. І гуляй цією сім'єю, не клятий, не мятий. І все, он взяв костей. Дивіться, за шийка, костяки які. За шийка, з хребта, в борщ вкинув. Все. І сім'я вся сита, і ви довольні. Да, Боря? Боря дуже любить кості за шийка і Аська. Так, давай, валіть. Так, все вам мало. У них як Андрій приїжджає, це як Новий год. От приїжджає Андрюха, у них це як у нас Новий год, праздник. У них так само, як приїжджає Андрій. Бігають, скакають, раді, довольні. І потім дня три каші, макарони, нічого не їдять. А потім опять тихо-тихо і починають вже макарончики підкушувати або каші. Варить їм жена. А так зараз опять 3 дні затишня. Ну ми їм кості теж оставляємо такі. Зараз я покажу. Ми їх не продаємо, вони дуже голі. От такі кості ми собачкам оставляємо. Ну тут, ну що тут, варити вже нічого. Тут вони так обрізані, що, грубо говоря, от що, шарики одні. От, Андрій їх поцюкав і потім собачкам даємо. Ну таке. Ну тут продавати, що тут продавати. А самим теж ж треба скормити себе собачок. На, іди, Ася, вже. Сьогодні ж вже було. Вон, бачите, пішла гратися. І дві кабіни теж заказано.
две головешки. Тоже их сейчас погрузим. А, и все, да? А, так мы вообще сегодня капитально. А так, вот так и проходить утро свиновода після того, як убрали на м'ясо. Всім спасибо за внимание и всім пока.